бок інших кандидатів і, можливо, підкупу робиться на регіон? Фактів грубих порушень ми поки що в великій кількості не бачимо. Поодинокі випадки є по всій Україні. Тобто в деяких регіонах фіксують порушення, пов'язані з спостерігачами. Це найпоширеніше порушення. Недопуск спостерігача на дільницю. Є велика кількість, відносно велика кількість порушень, пов'язаних з відсутністю кворуму, це було на початок дня голосування. Є декілька інформаційних приводів, тобто там якісь повідомлення стосовно того, що були факти підкупу. Це Черкаська область, там було, тобто було повідомлення від спостерігачів, не наших, про те, що людина проголосувала на дільниці, а потім отримала за це винагороду в розмірі 2000 гривень. Після того, як спостерігачі звернули на це увагу і приїхали розібрати все ж таки, чи був цей факт, чи не був. Тобто цей факт не підтвердився, і 8 спостерігачів, які там знаходились, вони цей факт не підтвердили, сказали, що це було завдання чомусь одного з виборчих штабів фіксувати такі факти. Тимошенко. Також ми бачимо, що є велика кількість звичайних порушень, таких як вхід по декілька осіб. Бачимо, є в кабінку для голосування. Бачимо невелику кількість порушень, пов'язаних з виносом бюлетня. Ну, це так, то, що я можу зараз прогадати. В першу чергу ми фіксуємо порушення, які фіксують наші спостерігачі від Петра Олексійовича. Звичайно, що в першу чергу ми отримуємо інформацію саме від цих спостерігачів, яких не допустили на виборчу дільницю. Ви думаєте, чому така низька явка? Я не вважаю, що ця явка низька, тому що ми бачимо, що на минулої виборчій кампанії, коли був дуже великий накал, була майже така сама явка. Тобто там відносно відсотків невелика різниця. Мені здається, було 17% на 11-ту годину, зараз 16,4%.